Золочівському районі на місці боїв 1944 року громадською організацією Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» віднайдено санітарне поховання вояків, які загинули тут в боях у липні 1944 року. Дослідивши місце захоронення, ми прийшли до висновку, що тут захоронені вояки німецьких збройних формувань. При них є їхні особисті ідентифікаційні номери, які, власне, навели на думку і підтвердили, що це є вояки німецького вермахту. Серед них вже знайдено половинку ідентифікатора, на якому є нанесена шифровка, яка означає, що це є вояк, українець із української дивізії СС Галичина. Загальна кількість на цей момент останків загиблих вояків – 19. Інформацію про це поховання було надано Товариству «Пам'ять» місцевим мешканцями. Її отримав член Товариства «Пам'ять» Ігор Кузьма, який впродовж року проводив на цій місцевості пошукові роботи. І йому таки вдалося на досить значній глибині віднайти це поховання. Хоч, але можна сказати, що на таких глибинах часом важко натрапити на поховання. Ось, але таки йому вдалося знайти. І жіночка, яка йому перед тим показувала це місце, можна сказати, що показала досить точно. Саме в тому місці, де показувала місцева мешканка, і було знайдено це поховання. Підтвердилися її слова, що було дуже багато загиблих солдатів, бо вона їх особисто бачила, як вони лежали в її саду. І дійсно це є масове поховання, бо вже є, ми бачимо 19 людських решток. Під час війни, як прорвалася дивізія СС Галичина і йшла в нашу сторону, де ми жили. В нашому саді було дуже багато ранених, коли яких я мала четвертий клас кінчила, з мамою ходила біля них. Хто жив, ми їх напували. А як прийшла вже перша лава русських, вона їх всіх подострілювала, хто ще живий був. А потім хлопці сільські взяли і поховали їх, зробили могилу. Біля тої могили ми, дівчата, ходили ще, весь час управляли, садили квіти. А потім я пішла вже з села, була доросла, і я вже не приходила в село так. А хто то був, чи то були німці, було багато і українців, і русський один похований там є в тій могилі. Бо навіть родина приїжджала, і там собі сиділи, коли могили, і поминали його. Люди сиділи в схороні, а я в схороні ні одного дня не сиділа. Ми з мамою ходили, напували тих ранених весь час. В хаті в нас лежав один ранений німець. То як прийшли русські вже, він хотів, якийсь майор, не знаю, що то за майор, він хотів його застрілити, а тату мені не дав. Казав, що ні одна армія не розстрілює легко ранених. Він по тому був в тюрмі в Золочеві. О. І все, більше я що можу розказати. Я надивилася, і одразу ще кликав: «Мама, мама!» А потім воно так по пальцями рухав, вже не міг кликати. Ми ходили, його напували, бо була корова молоком. А то все вибулькало, бо він туди був ранений. Що зробиш? Я все кажу, хай пропаде той, хто ту війну зачав. Після вилучення людських решток із поховальної ями, рештки німецьких вояків будуть передані Німецькій народній спілці по догляду за військовими похованнями в Україні, які пізніше їх перепоховають на збірному військовому кладовищі німецьких солдат, яке розташоване у селі Потеличі Жовківського району. Останки вояків українців із української дивізії СС Галичина, які воювали в складі німецьких збройних формувань, будуть перепоховані 24 липня цього року на військовому кладовищі вояків дивізії СС Галичина, яке розташоване між селами Червоне та Ясенівці. Товариство «Пам'ять»
запрошує вже жителів Золочівщини та сусідніх районів 24 липня на 14:00 години на військове кладовище вояків дивізії «Галичина», де відбудуться поминальні заходи по загиблих вояках та урочисте перепоховання віднайдених товариством пам'ять решток вояків української дивізії СС «Галичина».